Привіт, друзі! І Що щастя довго не тривало? Що я маю на увазі? Правильно, це безвіз. Ви знаєте, що він до недавнього часу був такий трошки обмежений. Потім його зробили таким, що можна подорожувати туристам без проблем, тільки потрібно мати сертифікат вакцинації або йти на карантин. І зараз знову іде розмова до кінця тижня. Вже напевно буде мати результат, що знову потрібно його обмежити, бо в Україні вже перевищує ліміт захворюваності, який Єврокомісія надає країнам для того, щоб зарахувати туристичні і незначні поїздки до безпечних. Обов'язково на цей youtube канал. Постав лайк, це дуже допоможе цьому відео розповсюдитись на просторах ютубу, а також в коментарях напиши своє побажання або своє запитання. І в описі під цим відео є багато різних послань, телеграм-група, де ми спілкуємося на польську тематику. Є в описі під відео посилання. Проходимо, цікавимося, підписуємося, слідкуємо. Якщо більше конкретніше, то напевно, що зроблять так, як і було до, до недавньої, ми зможемо їхати по безвізу на роботу, тобто з запрошенням на роботу, але не зможемо їхати як туристи. Наскільки я слідкую за тим, що Єврокомісія надає рекомендації, і потім країни їх слухають, не слухають, втілюють в життя, то в більшості випадків те, що Єврокомісія рекомендує. Те країни Європейського Союзу втілюють в життя, тому найближчим часом, скоріше за все, знову безвіз буде тільки для працюючих, а не для подорожуючих. Кожних два тижні, напевно, Єврокомісія переглядає списки тих чи інших країн, і тобто до кінця цього тижня знову будуть переглядати і, скоріше за все, Україну внесуть в червону зону. Зараз Єврокомісія визнала всього навсього чотири країни, де привіз. Пандемії є такий незначний: це Італія, Іспанія, Франція і Польща. Тобто там туристичні поїздки точно найближчим часом ніхто не заборонить, і між цими країнами вільно собі можна буде пересуватися. А от Україна і багато-багато інших країн там вже близенько до таких критичних цифр. Я сподіваюся, що ми і це переживемо, і точно переживемо. Я навіть не теж сподіваюся, я впевнений, просто це ніяким чином не допомагає і не полегшує нам життя і можливість перетину кордону і заробітків. Отака сьогодні інформація. Обов'язково підписуйся, лайкай і коментуй. З вами Саша Матвєєв. Всім до зустрічі!